зважаючи на різні політичні катаклізми, які відбуваються в нашій державі, існують структури, які повинні забезпечувати економічну безпеку держави. А саме наповнювати дохідну частину бюджету шляхом контролю за сплатою податків, збільшення їх суми за рахунок виведення з тіні та боротьби з тими, хто ухиляється від сплати податків та зборів бюджету країни. Одним із основних бюджетоутворюючих податків являється акцизний. І з метою виявлення зловживань та порушень в даному напрямку і відповідно збільшення його сплати в бюджет, в січні 2014 року Міністерством доходів і зборів України була розпочата широкомасштабна акція «Акциз-2014». Її ціль – активізація боротьби з розповсюдженням фальсифікованої і недоброякісної продукції на території нашої держави. Ми зобов'язані посилити контроль за виробництвом та обігом підакцизних товарів, активізувати заходи із протидії їх незаконного обігу. Від операції очікуємо значне зниження тіньового сегменту ринку підакцизної продукції, що в першу чергу підтримує наших легальних виробників, збільшить надходження грошових коштів до бюджету України та, що не менш важливо, збереже здоров'я багатьом нашим громадянам. Для нашої області такі порушення також актуальні, особливо в обігу підакцизних товарів, а саме тютюнових виробів. Незаконному переміщенню сигарет через кордон України сприяє транзитне розташування нашої області, яка межує з Румунією та Молдовою. Найпоширеніші способи контрабанди тютюнових виробів – це переміщення через кордон приховуванням від митного контролю, в тому числі за допомогою маскування під інші товари та в обхід митних пунктів пропуску. З початку року працівниками оперативних підрозділів Головного управління Міндоходів у Чернівецькій області до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 204 Кримінального кодексу України внесено 4 кримінальні правопорушення щодо незаконного обігу підакцизних товарів. Із незаконного обігу вилучено підакцизних товарів на суму 1,3 мільйона гривень. В тому числі 220 дав спирту на суму 150 тисяч гривень, 1400 пляшок горілки на суму 300 тисяч гривень, 109 тисяч пачок цигарок на суму 800 тисяч гривень. Якщо підрахувати, то з обігу вищевказаної кількості підакцизних товарів правопорушниками нанесено шкоду державі у вигляді несплати акцизного податку у сумі близько 200 тисяч гривень. Та в разі їхньої легальної реалізації ще близько 300 тисяч гривень інших податків. Тобто бюджет не отримав півмільйона гривень. Крім розміру вилучених матеріальних цінностей податківцями Буковини, про які я сказав, не менш важливим є і те, що нами перекриваються кримінальні контрабандні канали переміщення через державний кордон України тютюнових виробів, лікеро-горючаних виробів, спирту, які підривають економічну безпеку нашої держави. Оперативні підрозділи Головного управління Міндоходів здійснюють заходи по виявленню фактів незаконного обігу підакцизних товарів по всій території нашої області. Для прикладу наведу тільки декілька із них, які були протягом буквально останніх днів. Нещодавно на території МТК «Калинівський ринок» міста Чернівці було виявлено тютюнові вироби іноземного виробництва з підробленими марками акцизного збору. Всього 4 тисячі пачок в асортименті, зокрема «Дойна», «НЗ», «Армада», «Бурн» на суму майже 35 тисяч гривень. Дані цигарки вилучені із метою притягнення винних до відповідальності та встановлення джерел надходження підакцизних товарів на митну територію країни, проводяться заходи по виявленню причетних осіб до даного правопорушення. Також днями викрили та вилучили з незаконного обігу партію контрабандних цигарок «Вічерой», які марковані марками акцизного податку України з ознаками фальсифікації. У жителя одного з рідких сіл, яке є прикордонним та межує з Румунією, виявлено ящики з цигарками, які були запаковані в чорні поліетиленові пакети і підготовлені для нелегального транспортування. Подальшому дані тютюнові вироби громадянин мав намір переправити та реалізувати на території Румунії. При здійсненні поглибленого огляду вищевказаного господарства було встановлено, що в ящиках знаходилось 12,5 тисяч пачок цигарок, орієнтована вартість яких складає 85 тисяч гривень. Відносно порушника складено та направлено до суду протокол про адміністративне правопорушення, санкція статті якої передбачає накладення штрафу
та конфіскацією тютюнових виробів. Проводиться ряд заходів по встановленню джерел надходження даних цигарок. Ну і зовсім свіжий виявлений факт. Буквально вчора, 2 числа, відповідно заходів по операції «Акциз-2014» в рамках кримінального провадження працівниками оперативного управління та слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління Міндоходів в області спільно із Службою безпеки України Чернівецької області проведено обшук в одному з помешкань Сокирянського району прикордонній зоні з Молдовою. В ході проведення обшуку було виявлено 160 поліетиленових пляшек, заповнених рідиною коричневого кольору та з різким запахом спирту, підроблений коньяк. 61 ящик, в яких знаходилось 45 750 пачок тютюнових виробів марки «Астра», промарковані марками акцизного податку «Республіка Молдова». Також вчора, 2 числа, в рамках кримінального провадження дійсно огляд за іншою адресою, вже в місті Чернівці, в домашньому господарстві іншого громадянина, де вищезазначений громадянин, мешканець Сокирянського району, зберігав тютюнові вироби. В ході проведення огляду в гаражному приміщенні господарства було виявлено 12 ящиків, з яких знаходилось 7437 пачок сигарет марки «Дойна», промарковані марками акцизного податку Республіки Молдови, 13 ящиків, в яких знаходилось 9750 пачок сигарет марки «Астра», промарковані марками акцизного податку Республіки Молдова. Сигарети в кількості 62937 пачок в асортименті «Астра», «Дойна», 160 поліетиленових пляшок, заповнених рідиною коричневого кольору, з різким запахом спирту, без етикеток та марок акцизного податку, вилучено і направлено на зберігання до рішення суду. Загальна вартість тільки вчорашнього вилучення складає близько 500 тисяч гривень, півмільйона гривень. Проводиться досудове розслідування в рамках кримінального провадження, яке було внесено до ЄРДР за ознаками кримінального правопорушення за частиною 3 статті 204. Санкції цієї статті передбачають позбавлення волі від 5 до 10 років. Ну і з конфіскацією обладнання і вилученого. От я коротко сказав те, що я результати нашої роботи. Ну, хочу звернути увагу, що вчорашнє вилучення, воно дійсно резонансне, тому що давно у нас не було вилучення на території області такої кількості підакцизних товарів. Проводяться подальші заходи, оперативні підрозділи Головного управління Міндоходів здійснюють в цьому напрямку подальшу роботу, і в разі виявлення фактів ми вас обов'язково повідомимо.